партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 1 липня 1858 року у Лондоні Чарльз Дарвін презентував свою теорію еволюції, яка у той час набула широкого розголосу і була дуже популярною. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 1 липня на Тернопільщині вночі місцями у день йтимуть короткочасні дощі або грози. Вночі буде від 9 до 14 градусів тепла, а в день 18-23 тепла. 1 липня на Тернопільщині йтимуть короткочасні дощі та грози. Вночі буде 11-13 градусів тепла, а в день 20-22 тепла. А переглянути тернопільську погоду ви можете на нашому каналі у Ютубі. Гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста та на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.